Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми починаємо вивчати життя і творчість Григора Михайловича Тютюнника. Народився Григор Тютюнник 5 грудня 1931 року в селі Шалівка на Полтавщині. Дитинство його було важким, бо припало на жорстокі воєнні роки. Справді, деякі відомості з біографії письменника, ніби сторінки з книги війни. Батько Михайло Васильович. Напівмужик, напівінтелігент, як говорив про нього письменник. Косив, теслював і нишком готувався до вчительського вузу. Мати полола, в'язала, поливала. Коли Григору було 6 років, заарештували батька. Пам'ятав він, як одного холодного осіннього дня. Біг за возом, в якому везли безневинного тата. З тих пір Григір його так і не бачив. Батькові суджено було пройти всіма етапами ворога народу. А в 1957 році прийшов папірець, у якому сповіщалося, що Михайла Тютюнника реабілітовано посмертно. Письменник усе своє життя згадував: Я тільки трохи пам'ятаю тата. Вони були великі. І рука в них теж була велика. Вони часто клали ту руку мені на голову, і під нею було тепло і затишно, як під шапкою. Може, тому й зараз, коли я бачу на голові якогось хлопчика батьківську руку, мені теж хочеться стати маленьким. З мамою стосунки у хлопчика були непрості, тому після арешту батька його забрав до себе батьків брат Филимон Васильович, що проживав на Донеччині. Дядько та його дружина Наталя Іванівна прийняли Григора як рідну дитину. Почалася велика вітчизняна війна. І знову голод: дядько з перших днів війни пішов на фронт, а в тітки, крім Григора, було своїх троє дітей, яким вона ледь давала раду. Тому Григір вирішив повернутися до свого села на Полтавщину. Ішов пішки, війна кругом, маючи за плечима 11 років, три класи освіти і порожню торбинку, у котрій спочатку подорожі було дев'ять сухарів, перепічка і банка меду, земляки дали на дорогу. Потім харчі вийшли, почав старцювати. Перший раз просити було неймовірно важко, соромно, отбирало язик і в грудях терпло, тоді трохи привик. Ішов рівно два тижні. Хату, в якій жили Тютюнники, зруйнувала бомба. І вони опинилися в чужих людей. Потім було навчання в Зіньківському ремісничому училищі, куди пішов Ригір лише тому, що там давалися кутакову одежину і 700 грамів гливкого хліба на день. Цей хліб допоміг вижити їм з мамою в 47-му році. Закінчивши училище, працював на Харківському заводі імені Малишева. Але захворів на туберкульоз легенів. Тому й повернувся в рідне село, не відробивши належних трьох років, як тоді вимагалося. За це був засуджений на чотири місяці. Коли Григір виходив із колонії, бібліотекар табору жалкував: Тебе випускають? Ох, жаль, хороший читач був. Відтепер при кожній нагоді йому згадували, що не лише його батько ворог народу, а й він сам тюряжник. У 20-річному віці Григір Тютюнник пішов до армії. Служив у морському флоті Радистом на Далекому Сході. Потім навчався в Харківському університеті на філологічному факультеті. У 1963 році Григір Тютюнник переїхав до Києва. Працював у газеті Літературна Україна у сценарній майстерні кіностудії імені Олександра Довженка. Треба зазначити, що починав писати Григір Михайлович російською мовою. Першу новелу в сумірки» написав російською, так і надрукував її в журналі Крістіянка у 1961 році, українською мовою почав писати після смерті свого брата по батькові Григорія Тютюнника, відомого письменника, у якого Григір пройшов першу школу літературного навчання. Григорій казав: Знай, братику, мова, душа народу. Як же ти писатимеш про українців не їхньою мовою? Як виразиш їхню душу не через їхню мову? Ти обов'язково прийдеш в тупик і потупцюєш назад, тоді згадаєш мене. А коли Григір почитав словник Грінченка з українською мовою більше не розлучався. У 1966 році вийшла його перша книжка «Зав'язь». Наступна книжка Деревій 1968 року була відзначена премією всесоюзного конкурсу, оголошеного літературної газетою. У 70-х роках побачили світ книги Новел Григора Тютюнника: Батьківські пороги, край небо», Коріння, Повісті Климко, Вогник далеко в степу. Збірки для дітей: степова казка, ласочка, лісова сторожка. Письменник перекладав з російської мови, зокрема, твори свого улюбленого автора Василя Шукшина. За книги Климко і «Вогник далеко в степу у лютому 1980 року Тютюннику присуджено премію імені Лесі Українки. Майже більша половина написаного Григором Тютюнником про дітей і для дітей яких він любив по особливому. Батьківської любові, якої сам був позбавлений у дитинстві, вистачало і його синам Михайликові і Василькові, і всім, для кого писав. Ось ви бачите дружину і синів письменника. Григір Тютюнник був людиною загостреної, блискавичної реакції на все, що існувало, що відбувалося довкола. Я сприймаю те. Що мене оточує, і те, що діється навколо мене, спочатку сприймаю почуттям, серцем, а вже потім усвідомлюю, тобто страждаю двічі з одного приводу. Боже, як важко. Ці записи у записнику 1972 року. Та стосуються всієї творчості письменника. Він писав тільки про те, що добре знав, що сам пережив, перестраждав. Почуття героїв перепускав через власне серце. Ішов 1974 рік. Почалися арешти української інтелігенції. Тютюнника занесли до чорного списку. Усім видавництвам наказано ніде не згадувати його ім'я. Якось, коли був в опалі, у нього вихопилося. Так, я ж написав тільки на життя і мене викидають з літератури. А якби я написав усю правду, то що? Мене вбити треба? Не будучи в змозі в усій повноті реалізувати свій талант в атмосфері тогочасної радянської диктатури над літературою, 6 березня 1980 року, письменник наклав на себе руки, повісився у своїй квартирі. У передсмертній записці, яка була адресована КДБ, Григір Тютюнник написав: Помучте іншого. Похований на байковому кладовищі у Києві. У 1984 році з'явився двотомник його творів, за який у 1989 Григір Тютюнник був посмертно удостоєний Шевченківської премії. Ми з вами починаємо вивчати повість Григора Тютюнника Климком. Давайте згадаємо, що таке повість. Отже, повість епічний твір середньої жанрової форми. За обсягом та змістом, вона знаходиться посередині між романом і оповіданням. Треба сказати, повість має чимало спільного як з романом, так і з оповіданням. У ній розкривається людська доля, взаємини героя з навколишньою дійсністю. Якщо в оповіданні найчастіше в центрі якийсь один епізод, одна подія, то в повісті, як і в романі, можуть змальовуватися декілька подій, об'єднаних, як правило, навколо одного центрального персонажа. Отже, три повісті: облога, Климко, Вогник далеко в степу. Побудовані на автобіографічному матеріалі. Вони продовжують одна одну. Відтворюючи певні часові періоди в житті українського народу, а саме початок війни, роки фашистської окупації і повоєнні часи, і водночас розкривають етапи формування цілого покоління, дитинство якого припало на війну, а змужніння на нелегку відбудову. Отож, це не тільки автобіографічна трилогія, так з повним правом її можна назвати, звісно. А високохудожня історико-психологічна хроніка певного періоду нашого життя. Повість Климко переносить нас у тяжкі часи фашистської окупації України. Війна застала Тютюнника на Донбасі, а голод змусив його повернутися на Полтавщину до матері. Автобіографічність не означає абсолютне відтворення хроніки життя письменника. Герой Повісті Климко йде не на Полтавщину. А посіль, щоб потім продати її і врятувати від голоду улюблену вчительку і себе з другом. Однак в основі твору враження від того пам'ятного походу дитини тяжкими дорогами війни. Отже, тема твору: зображення тяжких поневірянь климка у часи фашистської окупації рідного краю ідея повісті Климко, Прокляття війни. Уславлення доброти, милосердя, чуйності, щирості. Яка ж основна думка твору. Маленькі громадяни нашої країни, діти війни, виявляли таке милосердя, яке й дорослим інколи було не до снаги. За жанром, ми кажемо, що це повість автобіографічної трилогії, тому що три твори об'єднані однією тематикою. Особливості твору. У повісті влучно переплітається дійсне життя климка з минулим. Це дозволяє читачеві більше дізнатися про життя хлопця, про його радості і страждання, зрозуміти його характер, поведінку, вчинки. І давайте визначимо проблематику твору. Отже, звісно, це проблема добра і зла, проблема відповідальності за доручену справу, патріотизм, милосердя і жорстокість. На наступних уроках ми з вами продовжимо більш детально вивчати повість Клемко. А на сьогодні все, до побачення!